Так, отець Сергій, розкажіть, будь ласка, коли сталася надзвичайна подія, за яких обставин і що з церковного майна, з якого вдалося врятувати, а що, на жаль, згоріло? Подія сталася в п'ятницю біля 10 годин. Готувались, щоб на 11 годину хрестити дитя, але сталося непоправиме, і я розумів, що ніхто від цього не застрахований. Але випробування, які прийшли, вони ще більше згуртували наших прихожан, людей, які дізналися, що стало ще більше, і стараються кожен зі своєї сторони допомагати. Ще раз можу сказати, що в цю неділю хтось прийшов на богослужіння і дізнався тільки, коли зайшов, приступив поріг храму. Молитва була зі сльозами на очах. Але все-таки, на щастя, вдалося врятувати. Так, завдяки працівникам пожежної служби, їм велика подяка. Вони, ризикуючи життям, спасали все, що могли. І більша частина ікон були перенесені в нову будову. Люди, які живуть поряд в сусідніх будинках, також покинули все і прибігли, допомагали. Так, я бачу, у вас ікона, що яка хоч і постраждала від вогню, але говориться, все-таки вона, кажуть, що вогонь помилував і Божу матір, і це диво, чи, скажімо так, Божий знак, чи все-таки знак того, що... Просимо заступництва і надалі Пресвятої Богородиці, щоб берегла всіх від подібного, щоб ніколи не повторилося, але також ми будемо старатися і кожної неділі дякувати Господу, що обійшлось без людських жертв, могло бути ще набагато гірше.